Державна служба України з надзвичайних ситуацій просить громадян утриматися від походів у гори. На території Івано-Франківської, а також сусідніх Закарпатської та Львівської областей – третій рівень лавинної небезпеки. У гірських районах Закарпатської області існує загроза зсувів снігу на дороги. Відтак, надзвичайники рекомендують не планувати поїздок та не здійснювати піші походи в гори у даний період. А для любителів зимової риболовлі є приємна новина – товщина льоду на міському озері дозволяє безпечній рибалці. Більше застережень у надзвичайників щодо річок області далі. За прогнозами Укргідрометеоцентру, впродовж доби 16 січня в горах Івано-Франківської області очікується значний третій рівень лавинної небезпеки. Тому закликаємо громадян утриматись від походів в гори. Зараз по місту Івано-Франківську товщина льоду на міському озері десь сягає 20 сантиметрів. Цей лід є безпечним для рибалок. Небезпечними є зараз зимові водойми, тобто річки. На річках лід меншої товщини і під льодом швидка течія, тому коли людина наступає на лід, може бути небезпечно під вагою людського тіла і при швидкій течії лід тріскає, і це може призвести до трагічних наслідків.